Новини на Суспільному Волині, студії Оксана Кот. Моє шанування. Напередодні в Нововолинську у багатоквартирному будинку номер 23, що у Шахтарському мікрорайоні, отруїлися чадним газом двоє людей. Загинули 35-річна жінка та її півторарічний син. Про це розповів Суспільному провідний інспектор 5-ї Нововолинської державної рятувальної частини Ілля Мацьоха. Рятувальник спільно з поліцейськими евакуювали людей з цього під'їзду будинку. Мешканці від госпіталізації відмовилися. Разом з працівниками ще газової служби пройшлися по кожній квартирі. Спеціальним приладом перевірили рівень чадного газу. В декількох квартирах цей рівень перевищував норму, тому відкрили в квартирах вікна для того, щоб їх провітрити. Газова служба, яка прибула на місце, перекрила газ на всю будівлю. І тоді вже далі слідчі дії проводила поліція. Ймовірно, просто що десь, чи, наприклад, з колонки стався витік чадного газу, чи, можливо, колонка була неправильно підключена безпосередньо в тій квартирі. Більше про це розповімо у вечірньому випуску. Цієї ночі на проспекті Соборності у Луцьку невідомі особи побили громадянина та відібрали гроші. Повідомлення про грабіж отримали патрульні, розповіла речниця патрульних Ольга Бузулук. За її словами, обстежуючи прилеглу територію, поліцейські виявили підозрілу особу, яка почала втікати і щось викидати на землю. При затриманні чоловіка у нього виявили згорток з зеленою речовиною, схожою на канабіс, і кастет. Далі на місці працювала слідчо-оперативна група, яка визначала причетність 28-річного затриманого до грабежу. Комунальне підприємство «Луцькводоканал» отримало дозвіл на облаштування спорткомплексу на вулиці Теремнівській у Луцьку. За це проголосували депутати напередодні на 52-й сесії Луцької міської ради. Під час обговорення свою думку висловив депутат Андрій Козюра. Якщо міська рада дотує водоканал на 16,5 мільйонів, то де водоканал повинен займатися не профільною діяльністю, не водою, не очисткою, не подачею, не ремонтом мереж, а стадіонами. Підтримувати питання, щоб водоканал займався спортом, стадіонами і так далі, я не буду особисто і закликаю до цього колег. Є спеціальне управління молоді спорту, це є прямі завдання і функції, у них відповідно на це є цільові кошти, їм цим займатися. Якщо ми цю ділянку передамо у користування водоканалу, вони зможуть власною технікою, власною силою утримувати дане поле в належному стані. Моя позиція, щоб це була територія трішки огорожена, хоча б, щоб вона, ну, мається на увазі відкритим там забором, але з певним обмеженим доступом. В частині обмеженого доступу для тих, хто, наприклад, для вигулу собак. Тому що зразу тільки з'являється якесь футбольне поле, дуже успішно люди вигулюють там собак, тварин, а далі потім, то кажуть, нічого не роблять, не прибирають. Тому це повинно бути відкритим для тих, хто хоче займатися спортом. Ми зараз нічого не плануємо, тому що, я ще раз повторюся, у нас є ресурси. У нас працює майже 600 людей. У нас там техніка, хоч вона трошки зношена, але вона є. Ми обкошуємо, у нас 4 водозабори по площі, які складають близько 4 гектарів, і ми їх повинні утримувати в належному санітарному стані. У нас на підприємстві близько 20 газонокосарок. Навіть. 23-річний житель Горохівського району звернувся у поліцію із заявою про крадіжку 70 тисяч гривень з його будинку. Про це кореспондентам Суспільного розповів речник головного управління Нацполіції Волині Віктор Гомоль. Зі слів речника, поліцейські з'ясували, що ніхто чоловіка не грабував. За фактом крадіжки, поєднаної з проникненням у житло, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Однак у ході досудового розслідування слідчі з'ясували, що заявник з метою інсценування крадіжки сімейних коштів завідомо неправдиво повідомив слідство про вчинення щодо нього кримінального правопорушення. З огляду на це, розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, слідчі перекваліфікували на частину 1 статті 383 Кримінального кодексу України. Молодому чоловіку оголосили про підозру, санкція статті передбачає
Найсуворіше покарання – це до 2 років позбавлення волі. Півсотні строковиків та контрактників військової частини 1141 Нацгвардії вакцинувалися проти кору у січні. Загалом імунізації підлягає 170 гвардійців. Про це розповів кореспондентам Суспільного санітарний інструктор частини Іван Квач. Щоб всі разом не створювали дискомфорт в поліклініці, у нас було встановлено графік відвідування вакцинування. От. І щотижня у нас проходить вакцинацію від 6 до 10 військовослужбовців. Звичайно, є такі військовослужбовці, які за показаннями лікарів не мають змоги вакцинуватися. Так само є військовослужбовці, які вже перехворіли на кір. Ось. Але в більшості всі згідні вакцинуватися, так як виходить у нас ситуація на Волині зараз загострена. Більше подробиць про вакцинацію волинських нацгвардійців і коментарі медиків у наступному випуску новин. Лучанин Сергій Снетюк у Таїланді буде битися за чемпіонський пояс. Тайським боксом спортсмен займається 8-й рік. Він – чемпіон України, учасник та переможець міжнародних змагань. Як боксер готується до боїв на професійному ринзі, бачила наша знімальна група. В Таїланді, ну, ми їдемо так, за так званим тай-стайлом, за їхніми тренуваннями. Там дуже багато роботи ногами і дуже багато клінчів. У нас, європейців, дуже сильно розвинутий бокс. Тому ми зараз надолужуємо бокс, а туди вже їдемо, там безпосередньо на зборах. Ну, я знаю, куди я їду, і там ми будемо більш працювати ногами. Ноги, локті, коліна, клінч. Сергій Снетюк – член збірної України з тайського боксу. У цьому виді єдиноборства він єдиний на Волині майстер спорту. Спортсмен розповідає, сьогодні вирушає до Таїланду, аби позмагатися за пояс. На стадіоні «Макс Муайтай» я буду битися. Це, ну, стадіон, де б'ються з тайландського, по тайландському боксу. Минулого разу, коли я бився, я виграв. Це я вже 4 поєдинки виграв, 4 нокаутом. І промоутер, головний промоутер стадіону, пообіцяв мені поєдинок за пояс. Сергій Снетюк розповідає, щоденно проводить по 6 годин у спортивному залі та тренує юнаків. Ми займаюся вже 4-й рік, їздив на багато змагань. Цей спорт запав мені до душі, він дуже різноманітний. Я думаю, можна було б спробувати себе у професійному спорті. Він у нас доволі погано фінансується, але я думаю, що шанси вибитися у спорті є. Ну, раніше ми взагалі тренувалися разом, але потім Сергій став тренером і зараз нас тренує. Він наш наставник. Я пишаюся тим, що мій товариш та тренер є професійним спортсменом, б'ється на профринзі, має багато перемог у професійних боях. Сергій Снетюк каже, на рингах різних країн світу глядачі впізнають його завдяки іміджевим татуюванням на тілі. Це усі новини на цей час. Більше інформації о 17-й годині. До зустрічі.